що стосується ситуації в Туреччині, тут надзвичайно складніше ситуація. Мені видається, що сьогодні ми є свідками. Згадайте, як Гітлер розправився із своїми всіма політичними опонентами, включно з комуністами. Вони підпалили Рейхстаг. Сьогодні я бачу аналогічну ситуацію. Трамп, використавши військовий переворот чи його імітацію, бо є різні думки з цього приводу, сьогодні фактично встановлює диктатуру у Туреччині. Ну це була б справа власна турецького народу, диктатура в них чи не диктатура, якби Туреччина не була нашим сусідом, якби стосунки Росії і Туреччини не впливали на майбутнє України. Хочу нагадати, 6 серпня Ердоган, турецький президент, зустрічається з російським президентом Путіним. Днями турки заявили про те, що вони готові відновити будівництво турецького потоку, південного потоку і турецького потоку. Крім того, турки нам, якщо вони складуть нову вісь Туреччина-Росія, а ми бачимо все до того йде, що складається новий союз Туреччини-Росії, який був ослаблений після збитого літака російського в Сірії, турки нам перекриють можливість доставки альтернативних джерел газу, зокрема із Катару, чи, наприклад, із курдської частини Іраку, через Дарданели, через Босфор. Це я веду до того, що насправді оцей вісь Туреччина-Росія для нас надзвичайно небезпечна. Ну, я бачу ще одну небезпеку, яку, можливо, мало хто помічає. Це події у, здавалось би, донедавна дружній нам Польщі. Рішення польського парламенту про визнання геноциду поляків під час Волинської трагедії, і де начебто винні українці, це надзвичайно небезпечний дзвіночок. Мені видається, що сьогодні ми у дружній донедавна Польщі маємо владу, яка намагається відродити Річ Посполиту. Да, ще одна велика тема. І коли взяти оці всі небезпеки, сусідня Польща, де українців називають такими, що займаються різаниною, сусідня Турція, яка сьогодні знову хоче дружити з Росією, сусідня Росія, яка недружня і яка окупувала частину нашої території, Крим і Донбас. Україна виявляється у колі друзів, у кавичках, які сьогодні тільки думають про те, як розтерзати нашу країну. Який вихід, дозвольте я закінчу, це ключове. Який вихід із ситуації у цій, здавалось би, надзвичайно несприятливій кон'юнктурі для нас? Вихід один – бути сильними. Коли ми будемо сильними? Коли ми будемо економічно сильними. Коли мільйони українців матимуть роботу, достойну зарплату і з упевненістю дивитимуться в завтрашній день. Коли матимемо сильну економіку, матимемо сильну армію. Коли за спиною дипломата стоятиме сильна українська армія, наші дипломати будуть успішними на будь-яких переговорах. До тих пір, поки ми бідні, ми слабкі. Якщо слабкі ми, слабка армія. Якщо слабка армія, слабка дипломатія. Пане Олеже, ще одну.